Волонтери та благодійники продовжують надавати допомогу жителям Покровська, аби вони могли виїхати із міста, яке під постійним вогнем росіян. За два місяці з Покровського району вдалося евакуювати тисячі людей, повідомляють у Покровській міській військовій адміністрації. І докладніше про оперативну обстановку Покровську розпитаю Сергія Добряка, начальника Покровської міської військової адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава. Перш за все, розкажіть, яка нині ситуація? Чи є загрози атак? Чи є жертви, постраждалі від ударів? Росіяни кожного дня гатять по місту і по околицям, по старостатам. Вчора був, як завжди, постійний артобстріл і обстріл півдронами самого міста. Постраждав один приватний будинок. Дякувати Богу, що ніхто не постраждав. Але от 16-17 вересня також були обстріли, і в нас 6 людей було постраждалих, поранених. Тому номенклатура обстрілів у нас, скажімо так, розширилась. Якщо раніше це були там С-300, Іскандери або РСЗВ, то сьогодні вже створка працює зранку до вечора майже. І ще раз повторюся, півдрони. Тому ми наших мешканців закликаємо до евакуації. І дякую їм, що вони дослухаються до цього. Тому що як десь з 10-11 серпня, коли ворог прийшов в притул до околиць міста, це 10 кілометрів, то ми зайшли в більш агресивну політику інформаційну, скажімо так. На той час в місті було 48 тисяч, 62 тисячі в громаді було мешканців, із них 5900 дітей. То на зараз, на сьогодні, ми маємо таку статистику, дуже, ну, я скажу, що гарну статистику щодо евакуації, тому що в нас в місті залишається трохи менше 16 тисяч, в місті залишається 155 дітей поки що, але евакуація в примусовий спосіб триває. І в громаді взагалі залишається 25 тисяч, там, 375 370 людей. Тому евакуація триває. Ще раз скажу, що дякую нашим мешканцям, що дослухаються. Планово це роблять, збирають речі без паніки, без нічого. Тому і дякую нашим і волонтерам, дякую обласної військової адміністрації, тому що через обласний евакуаційний хаб у нас іде евакуація вже більше ніж 2 роки, навіть більше. Тому така ситуація з евакуацією. Пане Сергію, а росіяни намагаються перешкоджати евакуації? Бо ви згадали FPV-дрони, що є випадки, коли вони цілять саме по цивільних. Наскільки я, ну, ми всі розуміємо, що вони онлайн бачать, що відбувається. Це як і розвідник, і в той же самий час дрон камікадзе. То за цих умов, чи вдається, я не уточнюю, яким чином, але чи вдається все ж таки знаходити шляхи, чи є такі шляхи більш-менш безпечні для евакуації? Да, дякую за запитання, ви праві. Росіяни виключно б'ють по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі. В тому числі ми лишилися, скажімо так, евакопотяга. Зараз евакопоїзд йде з Павлограда, тому з безпекової складової, там, з урахуванням там, зруйнованих міст, залізниці, немає можливості вже евакуювати людей залізницею. Тому ми безкоштовними автобусами відвозимо до Павлограда, а з Павлограда вже люди їдуть. Ну, зараз на Кіровоградщину нас приймає, потім буде Черкащина. Тому дякую всім, хто приймає наших людей, Дніпропетровщина. І ви відстежуєте, куди привозять людей, і щоб їх оселили, щоб їх не лишили десь просто неба? Так, ну, обов'язково ці області, які приймають наших мешканців, ну не тільки наших, тільки з Покровська і з Донеччини, то вони знають, куди вони їдуть. Але більшість людей, ну, влаштовуються самі. Через евакопункт їм надається допомога десь 1700, скажімо так, підйомні. Тому можна дати собі раду вийняти житло на перше чергу, на першому етапі, зареєструватися в соціальному захисті, також отримати від держави допомогу максимально. Тобто є підтримка.
Пане Сергію, коли ви сказали, що вже ствольною артилерією дістають, то зрозумілим є, що критична ситуація, росіяни просунулися. Але попри це, чи є взагалі шанси реалізувати якось забезпечення опаленням в місті? Чи все ж таки вивезення людей знімає це питання з топового значення? Ми залишились без води. У нас тільки скважини, які ми поробили, у нас їх 325. По місту і 8 точок безкоштовної питної води зворотнього осмосу. Але без води складно запустити опалення в місті, також без газопостачання і з такою надхрупкою електрикою, скажімо так. Тому що, наприклад, більше половини міста, це район Динасового заводу, ми не зможемо відновити, енергетики не зможуть відновити електрику. Тому це ставить під загрозу опалювальний сезон. Тому ми закликаємо наших мешканців, поки що тепло, поки що можна планово зібратися, виїхати, перечекати хоча б зиму і потім повернутися до своїх осель. Пане Сергію, я дякую, що ви можливість знайшли з нами поспілкуватися, поінформувати нас і бережіть себе. Це був Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації.